кидаємо образ вирки, ціна 30 гривень. Подруги Ксенія Білоконь та Анастасія Полторацька продають браслети власного виробництва. Всі виручені кошти планують віддати на потреби українських захисників, каже Ксенія. Ми ходимо на безплатний гурток і там ми навчилися плести браслетики. Спочатку були різнокольорові, а зараз ми плетемо синьо-жовті. Для того, аби створити один браслет, дівчата витрачають близько 20 хвилин. Ксенія зазначає, коли зробили з півсотні таких виробів, вирішили їх продавати. Ми хочемо допомогти нашим захисникам та нам подобається це робити. Ми продаємо, тому що ми хочемо допомогти ЗСУ, щоб Україна швидше перемогла. Анастасія каже, торгують браслетами майже щодня. Разом із Ксенією на одній з зупинок громадського транспорту у південному мікрорайоні Запоріжжя. І школярки зізнаються, попит на браслети є. Вони самі підходять та покупають. Все квадратне. Мати Анастасії Юлія Полторацька каже, дізналася, що донька та її подруга збирають кошти для українських військових від знайомих. Спочатку вони взагалі виходили просто погуляти. Я дитину свою підізвала, кажу, ну так і так, мені сказали, що ви там торгуєте трохи, для чого, що ви хочете. Ну, вони сказали, що зараз в нас говорять все про війну, про те, що треба здавати гроші. І вони сказали, що вирішили спробувати, вийде в нас чи в них чи ні. За два тижні роботи дівчата назбирали майже 500 гривень. Школярки зазначають, мета – назбирати понад 1000 гривень. Збираєтесь куди передати? Як? Знаєте, ми ще цього не обговорювали. Ми поки що збираємо до кучки, а потім будемо вирішувати з мамою іншої дитини. Коли все вирішиться, що все, ось захочуть вони конкретно сюди відправити, ми відправимо. Дар'я Пасічник, Артем Герасимов, Суспільне новини, Запоріжжя.